основному конфлікту москвичі, по Пустякова, це саме большая ошибка в Дніпропетровську, це саме большая ошибка поведінки любого бою. Любой конфлікт, любой конфлікт, який просто словесно може перерости ментально перерости в крупнену складку, причому складка я називаю адміністративна складка, складка связана з виживанням і уничтоженням. Складка заканчується дитячими парадоксами, группами і так далі. Когда человек просто словами, может быть, какие-то пишут, типа, ну, взять нож, какие-то залезть.